Поки що не скандал, та вже гучна суперечка. Половецькі та скіфські ідоли, що просто неба живуть біля історичного музею в Дніпрі, отримали яскраве тло. Робота ще не закінчена, але активно обговорюється у соцмережах. Учасники віртуальної дискусії утворили два табори – захисники і противники. Прихильникам подобається і орнамент на стіні за бабами, і його втілення. Принаймні кажуть, на колекцію тепер звертаєш увагу. Опоненти навпаки нарікають на те, що фіолетово-біле тло переважає над експонатами, і вони просто на ньому загубилися. Ми вирішили не уподібнюватися дурням, яким не показують півроботи, і вислухали обидві точки зору. Даєш музею 100 баб. Під таким гаслом історики-археологи втілюють мрію Дмитра Яворницького про збільшення колекції та збереження спадщини. Зараз у зібранні 96 кам'яних ідолів різного віку та місця народження. Переважно половецькі, а не скіфські, як закріпилося в народі. Ця помилка побутує і дратує знавців, тож музейники замислились, як навчити людей цікавитися справжньою історією. У 2015 році громадська організація «Творче місто» і фахівці історичного музею разом засіли за програму. Розробили триетапний проєкт атрактивності музейної експозиції. Простими словами – привабливості. На першому етапі ми підготовлюємо стіну і наносимо фон. Я би хотів акцентувати увагу саме на фоні, тому що це не мурал, не рисунок, який має щось привлечь. Це фон, який має вигідно акцентувати, собственно говоря, домінанту. Найголовніше те, що тут є, це ізваяння. На следующем этапе мы делаем освещение, сделаем козырек над этой стеной и, собственно говоря, каждую из фигур и саму стену будет подсвещено. Почему? Потому что, как вы знаете, вечером здесь просто темным-темно, и уже с наступлением сумерек вся эта композиция превращается просто в черное пятно. Мы же хотим, чтобы это было красивое место, которое работает и днем, и ночью, привлекает людей и днем, и вечером, и в любое время года, и в любую погоду. І вже на третьому етапі ми робимо елементи віртуальних екскурсій. Сквер, де просто неба розташовані кам'яні баби за 41 рік існування, ніколи не реставрували. Стіна з пісковика втратила початковий вигляд і вимагала оновлення. Воно і стало першим кроком до атрактивності. Білі візерунки на густо-фіолетовому тлі вже ж без уваги не залишились і розділили місто навпіл. Критики зазнали не власне малюнки, а їхня доречність саме тут і підхід до вирішення проблеми. Я не бачу праці архітекторів, соціологів, які істориків, які, хоча це історичний музей робить сам для себе, але я не бачу історичності в тому, щоб біля історичних будівель щось малювати, будь-що малювати взагалі. Бо місто – це не розмальовка. Архітектура не для того, щоб її розмальовувати. Ви можете розмалювати в себе стіну в домі і дивитися на неї, як хочете. А в місті трошки інші закони діють, за якими треба жити. На протяжении проекта мы консультировались с областным управлением культуры, с музеем, для того, чтобы соблюсти, во-первых, все нюансы, которые мы хотим отобразить в том же фоне и во всем этом проекте, и не нарушить саму композицию, не нарушить сквер. Вот эти вот очень крупные элементы, они будут смотреться хорошо со всех удалений, и, наконец-то, люди не будут проходить просто мимо этого прекрасного места, которое мы все так любим. Це фон, який не просто так зроблений, а він несе в собі певні космогонічні ідеї, певні уявлення. Причому уявлення тих народів, які саме і робили пам'ятки, які стоять поперед них. Тобто, в принципі, ми повинні побачити символіку, орнамент, ми повинні побачити предмети, які властиві для скіфських кочових племен і половецьких. Ночне небо носить собі загадочність, асоціюється з прошлим. Задумка розписі такова, що баби не стоять в кам'яному закутку, а освобождаются на свободу, на фоне небес. Вот эти вот большие круги с узорами символизуют собой, в принципе, колеса времени, созвездия и вот движение времени как таковое.
Соцмережі, як головний нині майданчик для народження істини, розбухли від перепалок. Ідея вивільнити баб через намальоване позаду нічне небо багатьма не прочиталася. Навпаки, сірі фігури загубилися на яскравому тлі. Фон почав домінувати, хоча головну задачу малювання виконало – увагу привернуло. Лише за 64 тисячі 900 гривень з обласного бюджету. Немає грошей на нормальний проєкт, тому ми робимо такий проєкт, що фарбуємо стіну. Треба було відчистити камінь, замінити той камінь, що випадає, і просто відлагодити в це все. Я розумію, що це більше грошей, ніж пофарбувати, але це все-таки історичний музей на головному проспекті міста. Тим часом космогонічний фон відволікає не стільки від баб, скільки від їхнього руйнування. У 2005 році музей відвідав тодішній президент Віктор Ющенко. Захопився видовищем і благословив обласну раду на створення для кам'яних експонатів захисного приміщення. Гроші на розробку проєкту «Лапідарія» знайшли. Навіть конкурс провели, переможця визначили. Що саме пригальмувало процес, неважливо. Лапідарія як не було, так і нема. Рік за роком не буде і баб. Сакральне мистецтво половців піде в небуття остаточно. Лапідаріум, якщо ми будемо спрощувати, це місце, це будинок для кам'яних скульптур, це будинок для пам'ятників, які вироблені саме з каміння. Ольга Володимирова, Дмитро Большак, Олександр Височин, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.